Скажіть, будь ласка, чи діють на вас слова «акція розпродаж»? Чи користуєтесь ви знижками? Та як вважаєте, це маркетинговий хід чи все-таки вигідна пропозиція? Ну, я дуже рідко користуюся розпродажем. Так всюди є розпродаж, коли закінчується сезон і в одягу розпродаж. Це закономірна торгівельна оборудка, яка є завжди. Ну, акція завжди так є всюди і в світі, завжди була і буде. Ну, я люблю подивитися одяг. Це більш-менш цікавий, так, а так вже все. Я думаю, в деяких випадках вигідна пропозиція. Я думаю, ми більше вже взяли приклад з Європи і зараз знижки мають, мають таку дію, що вже багато хто ними користується. Бувають, звичайно, магазини робляться, спочатку піднімають ціни, потім просто їх знижують і говорять, що це знижки, але в багатьох випадках це дійсно є так. Маркетинговий хід. Чому? Чому? Ну, щоб компанія робить якісь кроки, щоб залучити нових користувачів. Ну, 50 на 50. Є і знижка дійсно, і дійсно маркетинговий вихід, щоб заохотити покупців. А що купуєте зазвичай по знижках? Практичні такі більш речі. Я вважаю, що це маркетинговий хід взагалі, оскільки не може бути такої якби вигоди. Це просто потрібніше директору чи власнику магазину. Особисто ви по знижках щось купуєте? Ну, деколи так, якщо якась вигідна знижка, то, звичайно, чому би не купити? Хід маркетинговий, я так думаю. А чи користуєтесь ви знижками? Якщо так зайду вже мимо ділом, так, то так, а що принципово там заостряти увагу? Наверно, 50 на 50. То ви особисто користуєтесь знижками? Іноді, да. Іноді. Що купуєте по знижках? Ну, не можу точно сказати. Ну, от якщо десь є там, в продуктових магазинах або в хозяйственних магазинах. Є можливості. Пользуюсь. Чи діють на вас слова «акція розпродаж»? Чи користуєтесь ви знижками? Та як вважаєте, це вигідна пропозиція? Чи все-таки маркетинговий хід? Ну, не завжди користуюсь такою знижкою. Ну, бувають такі моменти, що заходиш, а дійсно це та знижка, яку ти очікувала. Що найчастіше купуєте? Ну, зараз осінь, діти пішли в школу, одяг, канцтовари.